Коли чоловіку прислали повістку, сину було 5 років, а молодшій доньці 3 місяці. Вікторія Маркіна – 2 роки в пошуках. Її чоловік Андрій служив в Іловайську влітку 2014-го, коли українські підрозділи були оточені. 28 серпня він дзвонив прощатися. Я сказала, не смій. Повернешся додому, прощатися не треба. Андрій ще вийшов на зв'язок за 2 дні по тому, та більше дружина його не чула. В 40-му батальйоні територіальної оборони «Кривбас», де служив боєць, також не давали жодної інформації. Та 2 вересня того ж року в ефірі одного з російських телеканалів Вікторія побачила свого чоловіка. На відео показали 15 українських військовослужбовців, які потрапили в полон. На відео командир цього ополченців батя обіцяє всіх відпустити або обміняти. Були обміни. У вересні 7 чоловік з цього відео вже були вдома. Але мій чоловік і ще 5 хлопців цього відео. Досі невідомо де, ніхто не знає, де вони. Вікторія знайшла телефон командира ополченців, аби дізнатись, де її чоловік. Додзвонившись, почула, що всіх, кого не обміняли, віддали в так званий загальний котел полонених, який тоді розташувався в Сніжному. Та серед тих, кого надалі обмінювали, Андрія не було. На цьому місці може оказатися абсолютно будь-який чоловік. Абсолютно. Ядвіга Лозинська також живе очікуванням. Її син Андрій зник 2 роки тому під час Іловайських подій. За цей час жінка вже точно знає, де саме зник її син та куди потрапив. Із Многополя виходили, от по цій дорозі виходили на Старобєшево. За 800 метрів від Старобєшево їхня машина зривною волною була перевернута, і вони випали з машини, і наверху буквально вот тут вот, метров 50, там такой холм, и там стояли русские, которые, так сказать, взяли их в плен. Декілька місяців тому Ядвіга знайшла в інтернеті сюжет одного з російських телеканалів, в якому побачила сина в полоні. Цей матеріал був відзнятий у вересні 2014-го. І, на думку матері, відео доводить, Андрій не загинув при виході з так званого «зеленого коридору», а потрапив у полон. Але жодних офіційних даних про це за 2 роки так і немає. Віталій – боєць АТО. Про таких, як він, кажуть, пройшов крізь пекло. Поранений, самотужки 5 діб виходив з оточення. Каже, до останнього українське командування не розповідало, що наші військові опинились всередині котла. Ніхто нічого не казав, а потім тільки раз – все, виходимо. А чого виходимо? То, що ми в окруженні. В якому? Спочатку всі розказували, що це тактичне. Там десь вони там можуть прострелити там той. Тому, оказується, вже 3 лінії організували. На той момент у Віталія була серйозна травма голови. Куля пройшла під оком і вийшла біля вуха. До того, через велику крововтрату відмовили ноги. Я відказався йти разом з ними. Вони там кричали, там, кажу, розстріляємо тебе, тільки з нами йди. Реально понімав, що 100 кілограм, більше 100. Ніхто мене не потягне, а в них було ще 2 тяжелих. Вода, яку залишили Віталію, швидко закінчилась. І на 3-ю добу з серйозним пораненням він почав повзти до населених пунктів. У результаті опинився в окупованому Краматорську. Там, у місцевій лікарні, йому відмовили надати допомогу. Віталій знайшов місцевого таксиста, який за гроші погодився вивезти бійця до найближчого населеного пункту Запорізької області. Вже там Віталія зустріли свої, які доправили його до лікарні. В медзакладі він зустрів тих, хто не хотіли, та все ж змушені були залишити його на полі. Він так сидить і каже, йо-моє, так ти вийшов. Кажу, та вийшов. А це цей чоловік, який мене перев'язував там в посадці. Вони вийшли групою. Понад рік Віталій лікувався, переніс 8 операцій. Зараз каже, важко ходити і втратив слух на праве вухо. Але попри травми, він продовжує допомагати бійцям на передовій. Невдоволений тим, що все менше з екранів кажуть про тривалу війну і хлопців, які досі сидять у полоні. Не менш тяжко і батькам та дружинам загиблих та зниклих безвісті солдатів. Кажуть, і влада, і волонтери про них забули. Так, ніби нічого не було. Алевтина Чуприна, Сергій Миронов, Дніпро, ми разом.